Добре, важко сформулювати новини з тонкого плану, але, звісно, вони є. Змінюється світ, змінюємось ми, змінюються способи роботи. Давайте поговоримо, спробуємо кілька, а поговорім присвятити змінам, що відбулися, в тому числі, мої любі, за рахунок вашої роботи. Да, я звертаюся не тільки до учнів, хоча звісно, що наші роботи відштовхуються від колективу наших учнів, які являються авангардом людства. Я не боюсь цього слова, адже наша школа є духовним авангардом людства сьогодні і стоїть в авангарді змін цивілізації. Не більше, не менше. Так от, дивіться, йдуть нарікання. Хтось любить такі тривимірні роботи, продовжує бігати по вуглях, бити в бубен, стояти на склі, якісь такі шаманські ритуали проводити. Це класно. Раніше боги відгукувались на те і любили те. Це було надзвичайно. Ти йшов, щось робив, переступав себе. Були певні результати від. Ви знаєте, мій улюблений танок атлантичний, духовний, який розповсюджений по всьому світові. В Україні він називається Аркан. Він є точно в Греції, є точно на Кавказі. Ну, часто це чоловічий танок, але я думаю, що в ідеалі був чоловік-жінка, чоловік-жінка, чоловік-жінка. Люди клали один одному руки на плечі, і вже далі було все одно, що вони робили. Вони поєднувались. Вони поєднували свою енергію і свої серця. Вони утворювали коло, вони ходили, вони пританцьовували, і були різні рухи у кожного народу, але основне це було поєднання, покласти руку на плече своїй сестрі, сестра братові. Брат сестрі, і неважливо, це в цей час це були стосунки без полової приналежності. Це був мальчик, дівчинка, але поєднання якраз відбувалося чоловічого і жіночого. Дивіться, ми деградували до того, що ми активуємо жіночі кола. Це про що? Ви правда думаєте, що жінка може існувати без чоловіка? А чоловік без жінки, які доповнюють одне одного. Архея і архангел. У кожного, напевно, і майстра своя майстриня. Інколи вона не публічна особа. Правильно. І це нормально. Інколи це вже і скоро будуть велич прояв. Ну, скоро. Я маю на увазі десятки років. Будуть проявлено велич духовних пар. В мене працюють духовні пари в школі, в старших групах. Одразу кілька. Я маю честь працювати з цими парами. Я низько вклоняюся їм. Я шаную їх. Але який жіночий круг сили? Якої сили? Да, ми там жінки дали лома в руки, наділи помаранчевою на нього і на неї жилетик. Сказали, можеш, ти рівна з нами. І мені це смішаться феміністки і розмови про рівних з рівних. Блін, один хоч мужик народив дитину. Хоч мільйон дають доларів, кажуть. Чи євро, чи чого. Чи скільки там. Хоч один народив мужик дитину. Що рівняти? Велич створення, народження життя, створення передумови, запліднення в своєму тілі. Але народжують і приводять життя двоє. Через любов. Те, що ми перетворили, на що ми перетворили секс, коли я думаю про себе, я думаю тільки про кохання. Секс, ну, хоча б секс. Ніхто нікого не знищує, ніхто нікого не випиває.
ми збагачуємо один одного. І тепер мені там говорили про те, що треба давати лекції по сакральному сексу. Це по енергетичній структурі. Це не про камасутру, любі мої. Можна сакрально обмінюватися енергіями з коханою, яка буде у вас на іншій планеті. І ви поєднаєтесь. І так, коли ви кохаєтесь, коли ви тим більше створюєте життя, ви маєте бути поєднані енергоструктурами. Ваші чакральні системи, поєднуючись, народжують Бога. Не більше, не менше. Як внизу, так і вверху. А ми говоримо про жіночий круг сили. І кожен сезон жіночки збираються і по там щось заряджають. Знаєте, вульгарний анекдот мені то, напевно, нагадує. От, тому давайте будемо включати відчуття. Розуміти, що час минає, і тому, можливо, треба змінюватися. І я розумію, що тепер скоро ми отримаємо нові закони Всесвіту, які будуть у нас впливати і коригувати наше життя. І я думаю, що саме наша школа буде писати ці скрижалі. Нам передав тот Атлант ці повноваження. І ми готуємось до того. Дехто вже над тим працює з наших учнів. І я думаю, що першими підуть відеодописи мої з цього приводу. І ми створимо нові по благословінню Тота Атланта, по благословінню Архангела Гавриїла і інших архангельських сімей, ми будемо давати цю інформацію з авангарду. Так, ми трошки більше зайняті зараз останньою битвою добра зі злом. Так, ми там з головою. І не завжди вистачає часу, як то має бути, щодня виходити в ефір і щодня спілкуватися з вами. Пробачте нам, пробачте мені особисто то. Але скажу, бачите, практики, ми самі багато годин проводили за розаріями. Це дуже красива практика. Дуже на той час була дієва. Багато було медитацій, які проходили годинами. Тепер ми робимо це все за хвилину. Немає часу, мої дорогі. Нема часу на те, щоб так далі працювати. Не існує того часу більше. Отже, мої любі, що вам сказати? Треба переосмислювати. Я беру старі книжки, я буває прочитую 400-600 сторінок книжок, там дві строчки. Хоча в мене нема часу не на новини, не на якийсь перегляд фільмів, не ті, і Боже збав дивитись ті відео, які я отримую по 100 штук в день від вас, посилання. От, аби я це робив, я би просто не знав навіть не то, що коли жити, а тим більше, коли працювати. От, звісно, саме тому я не досліджую то, що ви мені пишете, гляньте на цього, гляньте на ту, чи не лже. То самі розберіться, чи лже, чи не лже. Це дуже просто. Мені вчора була розмова, клас, просто супер. Я дуже дякую, це було неймовірно. Каже мені моя учениця, вже не перший раз ми спілкуємось, вона каже, що працювала з тим-то і тим-то. От, біда, я витягував її реально від зараз дуже популярної панянки. От, рихтував після її так званої школи. Так от, вона каже, це ясно, це так, да, там. А ось отут я працюю вже там певний час, скажу вам, довгий час, для того, щоб отримати результат. І то це ж класно. Я кажу, ви знаєте, перший раз чую про цю техніку і цих авторів. А кажу, давайте подивимось на інше. Результат є. А результат зворотній. Вона саме до того, тому і до мене і постукалась. Щоб виправити той результат хибний, який отримали за проходження тих практик. Ну так будьте свідомі. Ідіть на канал до людини. Напевно теж, я не знаю просто, як практикують інші. У мене є купа безкоштовних відео. І я отримую у особисті, я не знаю, я не читав давно там дописи під ними, на превеликий жаль, не стачає часу. Але там пише людина, що
Була в мозку пухлина, вона пішла. Була падуча епілепсія, 26 років у хлопчика, закінчилася. При перегляді моїх безкоштовних відео. Будь ласка. Там, я знаю, там один пес буде говорити, що це самореклама. Це не самореклама, це правда істина. Мої відео надзвичайно дієві з першого прочитання. От і собі порівняйте. Візьміть, ви купили, попрацювали, працює? На яких засадах? Проскануйте, що ви отримаєте, яка буде плата за то. Бо насікомоносителі, які до мене приходять з лічинками від певної панянки, то це ж, знаєте, ну будьте свідомі, це ваше. Я то витягну, мені то робота. Але навіщо? Тому, будь ласочка, подивіться, от було дуже багато контактів з Сіріусом, Пліядами. Чому? Сіріус і Пліяди були дійсно порталом для потрапляння сюди і форм життя, і так званих богів ісконних, і багато чого, і енергій певних, і всякого такого. В неймовірну користь. І дякую і Плеядіанським емісарам світла, і Сіріусіанцям теж. Але більшість прийшла через портал, через Сіріус як портал. Більшість з нас. Була там, для тьми тьмущої був портал Велика Ведмедиця, там драконоїди через нього лізли і все таке інше. Було багато порталів. Тепер наше сонечко – найліпший портал. Трошки відіграли ці енергії при всій повазі Сіріус, Пліяди. І коли читаєш тепер вже і відчуваєш, воно вже не так грає. Чому? Ми розібрались. Все дуже просто. Чому Сіріус і Пліяди не такі? Ага, хлопці, дівчата. Наш договорнячок на зорі людства, який ми з ними склали, був не на нашу користь. За все має бути ціна. Так вони допомагали нам. Завжди, а що на замін? Так от ми зрозуміли, що людство не готово було давати ту мзду, яку знімали з нас Сіріус і Пліяди. І ми відмовили в подовженні цього договору. Ми його не подовжили. Нам м'яко хотіли його нав'язати знову. Але ціна не відповідає парадигмі свободи і незалежності людства. Не відповідає волі Творця. І новому світу, який ми з вами будуємо. Світ миру, злагоди, світ любові. Коли навіть карму ми зцілюємо з вами через любов. Тому ми з вами маємо усвідомлювати, що деякі старі техніки, вони готові і прекрасно працюють в тримір'ї. Але ж ми вже з вами не в тримір'ї живемо. Але ж ми вже минаємо четвертий. Де інде свідомість переходить в п'ятий вимір. Тому, ну, напевно, треба щось з тим робити. І свідомо давати відповіді на свої. А то, ми знаєте, з давніх часів привикли тиражувати чужі думки. Я сам починав 7 років тому, бо був несміливий, невпевнений в собі, і якісь малюночки недолугі там тиражував, там, ти йде, тебе запльована спина до того, що ти йдеш впереді, щось я таке писав, ну, щось з того. Недолугі якісь такі. Поки я дійшов свідомості і почав писати від себе, потім знімати відео, то пройшли роки. Розумієте? А я бачу, що зараз, ну, нема сенсу повторювати чиїсь слова. Їх хтось промовив. Або мають бути твої слова, або мовчи. Чужі слова вже хтось сказав. Нащо їх повторювати? Промов свої, своїм серцем, те, що ти відчуваєш, те, що ти несеш в цей світ.
тоста в інтернеті недолугих постів, я вам скажу, дуже мене завжди бентежило. Ти береш, постиш жратву або котиків, купа лайків, постиш якісь думки, дійсно, які спасають життя, нікому ти не потрібен. Але я вперто 7 років писав те, що я думаю, те, що я вважаю, і ділився тими техніками. І тепер виявилося, що вони всі ці роки спасали життя. Просто люди мовчали і не дякували. Шкода. Тому я вас цю частину ми завершимо. Вона і так уже задовга, як для мене. Тому, будь ласочка, пальчик вверх, можете вниз по барабану. Щось пишіть. Щось пишіть. Коментуйте, ділитеся, діліться між собою, рекомендуйте, підписуйтесь, підписуйтесь. Я є в Телеграмі, в Фейсбуці, Ютубі, Інстаграмі. Будь ласка, підпишіться скрізь, вам же не важко. А мені від того хоч якась подяка прийде, хоч якась. Тому, будь ласочка, я щирим серцем і відразу буду писати інше відео, просто зроблю перерву.